У цьому відео я покажу вам англійський чаріті магазин, те, що мені дуже сподобалося. І ви, напевно, думаєте, що це лядро, статуетка лядро. Але ні, це інша іспанська компанія. І зараз ви побачите клеймо. Мені було дуже цікаво розглянути ці статуетки, які були сьогодні в цьому магазині. Вони дуже гарні, дуже рідкісні. Я вперше бачу такі. Це компанія Nadal. Подивіться на це клеймо. Можливо, ви і знаєте цю компанію, і зустрічали раніше такі статуетки, а мені попалися вони вперше. Тому я з великою цікавістю пошукала інформацію в інтернеті. Дуже мало інформації, але що я знайшла? Компанія Nadal була створена в 1915 році, тобто це більше 100 років тому назад в Іспанії. І створив її один іспанський підприємець і назвав її в честь своєї дружини Маргарита Nadal. Компанію назвав він Nadal в честь фамілії своєї дружини. Бачите, яка цікава історія. Це мені було дуже цікаво дізнатися. І що ще цікаво, що компанія ця діюча і до цих пір. І існує вона вже у трьох поколіннях, тобто прапрадід, дід і внук. Виробництво повністю модернізоване. І сьогодні вони також випускають статуетки. Що залишилося для мене загадкою, це з якого року випускаються ці статуетки компанії Nadal. І хто був перший, лядро чи Nadal? Якщо знаєте ви, напишіть, будь ласка, в своїх коментарях. Тому що мені це дуже цікаво. Хто перший випустив статуетки такого типу? Лядро чи Nadal? Оце так і залишилося для мене загадкою. У мене не було ще достатньо часу роздивитися це все. А якщо ви знаєте, то будь ласка, напишіть мені. І всі прочитають це. А зараз таке невеличке порівняння. Ось ця статуетка. Now by Lladro. А це Nadal. І подивіться, які квіти. У Nadal квіти так зроблені витончено. Нао більш простіша статуетка, наскільки мені здається. От бачите, клеймо це Нао від Lladro. І квіти такі простенькі, такий букет простенький. І самі персонажі також простенькі. А ось ця пара мені дуже сподобалася. Пара від Nadal. Подивіться, які вони гарні. І квіти самі також дуже делікатні, дуже гарні. Яка тут робота? Подивіться, як гарно зроблена статуетка. Секрети виробництва компанії Nadal не розкриваються і тримаються все в тайні. Ну, таку коротку інформацію я знайшла в інтернеті. На жаль, дуже мало інформації. Можливо, у мене просто було мало часу, і я не встигла ще прочитати все, що є доступно. Якщо ви щось знаєте, дуже вас прошу, напишіть мені, тому що мені дуже цікаво. Думаю, всім було сьогодні цікаво дізнатися про компанію Nadal. Компанія Nadal – це іспанська компанія, яка випускає статуетки, подібні до статуеток Lladro по типу. Але вони своєрідні, і якщо взяти в руку статуетку Nadal, то ви зразу відчуєте, що це щось інше. Статуетка дуже тяжка. Взагалі, зовсім щось інше. Настільки тяжка статуетка, і ти відчуваєш, що в тебе в руці річ. Розумієте? І вони дуже гарні. В інтернеті вони також високо ціняться. Lladro і Nao, я думаю, що ви всі знаєте, але для тих, хто не знає, Nao – це відгалуження окреме від компанії Lladro. Тобто, це, можна сказати, щось одне. Компанія Nadal – це абсолютно окрема компанія. Якщо вам цікаво, дата заснування Lladro – 1954 рік. Відгалуження Nao by Lladro – 1968 рік. Дата заснування Nadal – 1915 рік. Але давайте ще раз подивимося на цей магазин. Подивимося, що тут ще продавали. Я думаю, що ви самі вже роздивилися все. Ви бачите, що багато різних речей, багато різних предметів. Ось, наприклад, ці джінкер-джари парні. Там раніше також був великий джінкер-джар. Я думаю, що ви звернули увагу. Ось такі різні предмети. Але із всього цього мені дуже сподобалися статуетки.
Особливо ця наречена, молода, вона дуже гарна. Я її купила, тому що ця статуетка нагадала мені мою маму, коли вона була нареченою. Такий же самий букет квітів був у моєї мами, плаття такого типу, така стоєчка вверху, таке воно було пряме і гіпюрове таке все, дуже гарне. І фата, така сама фата і така сама зачіска. І моя мама була дуже подібна наречена на цю дівчину. Тому я купила цю статуетку, вона мені дуже сподобалася. Також в мене є ще пара вдома від Лядро. Колись, може, я вам її покажу. Я шкодую, що я не купила пару молодят від компанії Надал. На слідуючий день їх вже не було, їх купив хтось. Тому що це рідкісні статуетки і треба було їх купити. Крім цього всього, бачите, тут ще була колекція молочників. Я також розглядаю, але вже так не дуже детально, просто так в цілому дивлюся, що тут в магазині є. Але не переключайтеся, тому що буде ще дуже гарний і цікавий сервіз. Подивитися, які гарні незабудки на фарфорі англійському. Зараз поки що подивіться на цей молочник. Магазин цей я люблю заходити, тут багато всього цікавого. Є ще також цікава біжутерія, але сьогодні біжутерію я показувати не буду, тому що от знято так, знятий лише фарфор, і його я вам покажу. Внизу на нижніх полках дуже часто вони переоцінюють і ставлять те, що переоцінене, але в цілому ось так. Бачите, ще така штучка на мед, я думаю, там ложечка є збоку. Теж дуже гарна, цікава. І багато тарілочок різних, хрусталь, вазочки. Все це було мені дуже цікаво подивитися. Отак в цілому. І зараз ще одна така полочка буде з такими дуже-дуже простенькими статуеточками, які люблять діти, ведмедики. Моя племінниця любить ці ведмедики. Одного разу на Карбуті ми закупили цілий ящик за фунта. Тобто в неї ціла гора вже тих ведмедиків. Але все одно, я думаю, їй буде цікаво подивитися, яких я ведмедиків бачила ще той раз в магазині. Тут ще різні такі слони є, все таке різне. Ну і цілі ряди ведмедиків. В неї вже їх дуже багато, тому я вже її не купляла цей раз тих ведмедиків, а так просто зняла. Багато книжок тут продається, касет різних, магазин просторний, але не такий великий, як в Німеччині. В Німеччині дуже великий магазин, у нас в Англії маленький. Я тримаю цю статуетку в руках, хочу її купити. І побачила, що цей сет дуже гарний, подивіться, який. Я не перевіряла його, але я думаю, що він близький до антикварного, рідкісний, дуже гарний, подивіться. Forget me not, прекрасні незабудки і такий сет від компанії. Зараз ви побачите клеймо від компанії Таскен. От. Рідкісний. Часто таких не зустрінеш. Дуже легесенькі чашечки, прозорі, легкі. Прекрасний англійський фарфор. От, подивіться на все. А я вам дуже дякую за те, що ви подивилися моє відео. У мене будуть ще цікаві огляди з магазинів, з Карбутів для вас. Дякую вам за все, за ваші коментарі. Мені дуже приємно читати, коли ви пишете мені. Приємно читати і розуміти, що знімаєш не просто так, а вірніше, я знімаю як пам'ять і для того, щоб люди подивилися, кому це цікаво. Але дуже приємно одночасно, коли є якась реакція від людей, коли люди щось пишуть, коли люди цікавляться. Тоді хочеться знімати ще. І я вам дуже вдячна за ваші коментарі. Всім вам бажаю всього самого найкращого, мирного неба, щастя в кожний дім. До зустрічі!